Секс під дощем та ковзани на траві. За цим до України приїхала голосиста француженка Лара Фабіан. Співачка вирішила знімати на наших колоритних теренах півторагодинну музичну стрічку. Не минулося без спецефектів, чому сніг у спеку не тане та звідки береться туман, вже знає Соломія Вітвіск. Дурять нашого брата, але ж як красиво. Ось спокійнесенько пасуться гніденькі, а в цей час карета мчить. Камера значились. Новела навіяна Анною Кареніною. Новенький костюм Вронського вмить стає брудним, а сам герой розпощили із збитим диханням. О, ти говориш. О, так у нього тепер нужне состояние. Еще раз. Yes. The guy had to take me by my boobs. Карета стоїть, а за нею стовп пилюки, наче щойно пригальмувала. В повітрі пух. Літо пух з тополей, який літить. Насправді теж фікція. Зовсім не пух, а пір'ячко. Лара Фабіан режисера називає ніжно. Аланчик. Слова, що потрібні під час знімання, знає російською. Приготовились. Something like that. Как дела? Хорошо. Очень красиво. За час зйомок Лара перевтілюється до невпізнання. Гримують не лише акторів. Вітер, буря, заметіль – справа техніки. Чудо кінознімання не в тому, щоб упіймати потрібну погоду, а в тому, щоб її створити. Всякий раз води необхідно різне кількість. От 500 літрів до, наприклад, там, 6-8 тонн падає води. Всякий раз залежить від площі, від задач, від характеру дождя, від настроєння. Тобто, наскільки інтенсивно, він має бути драматичний або, наоборот, легкий. Дощ береться із спеціального бідона, він нагрет. Туман делается из сухого льда и смеси всяких там специальных каких-то как-то так эфирных масел. Он даже пахнет. Ну вот и все. Листва настоящая. Кохання ж все-таки постановочне. Себе подтягивает. Давай, Рома, давай, брутальный. Від накалу пристрастей аж вуса відклеюються. Наступна сцена на катку. На дворі плюс 30, але за мить все побіліє. Обманне покриття, імітуюче сніг. Сніг прибивають до трави, каток готовий. Мистецькі можливості не обмежені. Можна літо перетворити на сніжну зиму, можна перемотати на кілька століть назад. Все тільки заради того, аби потрапити в казку, тобто, щоб глядачі опинилися у якійсь мрії. Соломія Вітвіцька, Юрій Міщеряков, ТСН 1+1.